В умовах воєнного стану підтримувати економіку країни як ніколи важливо. Тому функціонування малого та середнього бізнесу вкрай важливе. Адже якщо ресторани, кафе та ряд інших громадських закладів будуть працювати, це означає, що до бюджету України надходитимуть кошти. Українців, які мають роботу або бізнес на території, де не відбуваються воєнні дії, закликають відновлювати діяльність задля того, щоб підтримувати економіку нашої країни. Наразі зафіксували і стабільний курс гривні, заявив міністр фінансів Сергій Марченко. На Закарпатті бізнес активно працює. Ми хочемо, от навіть президенти сьогодні виходили, вони там кажуть, що хто хоче платити, хто не хоче. Ми хочемо максимально платити для того, щоб підтримати економіку. Я думаю, що в цей час кожен із нас має робити то, що він робить, і цим він має допомагати. Хоча з запровадженням воєнного стану працювати стало важче, проте це робити необхідно, розповідає Віктор Михайлов. Крім звичайного графіку роботи, заклади харчування долучаються і до волонтерства. Зокрема, безкоштовно годують біженців. Кожен повинен робити свій внесок у цей непростий час, вважають працівники закладів. Перші дні було дуже важко. Ми зразу, скажімо, одні з перших пішли кормити тимчасово переселених, і того було перші дні дуже важко, тобто ще не було. Ми тепер працюємо в двох форматах, працюємо по меню і працюємо, годуємо біженців, допомагаємо, волонтеримо, скажімо так, є в нас замовлення і поліція, були в нас замовлення тероборони, там, ну, воєнних годуємо, всі ті, хто потребує. Сьогодні ми наразі від 300 до 400 чоловік годуємо щоденно. На Закарпатті заклади продовжують працювати, а працівники отримують заробітну плату, як належить. Робітники також активно долучаються до волонтерської діяльності. Стараємося, щоб було без утримок. У нас однозначно перше це наші ребята, бо без команди нічого не буде. І того поки що так вдається, стараємося. Навіть в умовах військового часу ми не зачинялися від самого початку, тому що це важливо підтримувати економіку нашої країни, яка зараз цього дуже потребує. Всі працівники отримують відповідну заробітну плату. Долучитися до благодійності бізнесу – благородна справа, адже зараз багато людей, що потребують допомоги, проживають на території Закарпаття. Якщо хтось має можливість і хоче долучитися до нас, допомагати іменно тим, хто 100% потребує, бо навіть ці люди, які приходять з МАПа, ну, ці люди 100% потребують цього. Тобто можуть люди долучатися, в наших соцмережах виставлені контакти, якщо хтось хоче коштами долучитися, або приймаємо щоденно, продукти, з яких ми готуємо. До того ж, ціни не піднімали, адже не варто наживатися на чужій біді. Ми взагалі навіть не думали, ми 300-400 чоловік, і ще раз говорю, кормимо щоденно безкоштовно. Тобто піднімати ціни в такий час, я рахую це мародерством. Це моя позиція. Продовжують працювати і кінотеатри, проте транслюють лише європейське та вітчизняне кіно. До благодійництва тут також долучилися, розповідає адміністратор кінотеатру «Скалаві» Олета Шубець. Ціни на квитки також не зросли. На жаль, наша країна наразі знаходиться в стані війни, але ми знаємо, що бізнес повинен працювати навіть в стані війни. Ми маємо працювати, ми маємо поповнювати наш бюджет, сплачувати податки, виплачувати заробітну плату нашим працівникам. Тобто брати максимально можливо брати участь в обігу коштів серед населення і допомагати нашій країні вистояти в цій війні. Наш кінотеатр працює. Ми, на жаль, не можемо показати новий контент для наших глядачів в цій військовій ситуації, але ми показуємо фільми, які ми мали до початку війни. Сеанси відбуваються, ми працюємо в штатному режимі. Також ми пропонуємо для мам та діток, які знаходяться на території нашого регіону як вимушені переселенці, пропонуємо безкоштовні сеанси, тому приходьте, ми запрошуємо. Ми маємо вистояти, перемогти. Слава Україні, все буде Україна! Перебудова економіки під нові реалії має стати ключовим фундаментом для перемоги. Усі, хто може працювати та має роботу, працюйте. Хто має бізнес на територіях, де немає активних бойових дій, відновлюйте діяльність. Бізнес – частина економічного фронту, і зараз ви потрібні державі як ніколи.